Вітаю усіх українців із 27-м днем народження нашої держави. Як святкували вінничани та що важливого відбувалося сьогодні на теренах нашого міста та області, розкажемо вам просто зараз. В ефірі інформаційний випуск новин. Майстер-класи, фестивалі, фотозони і грандіозний велопробіг. Вінниця святкує День Незалежності України. Спортивний майданчик, що за півроку збудували на місці засохлого озера у Іванові, урочисто відкрито. Кінець транспортному колапсу. Через Київський міст проїзд дозволено. Патріотичний велопробіг. День Незалежності у Вінниці розпочали святкувати з велозаїзду у вишиванках. Городяни проїхали з центральними вулицями міста, а ще долучились до благодійності. Повернулась з велопробігу Світлана Пашенько. Олег і сином Артемом – постійні учасники велопокатушок. Тому, кажуть, пропустити патріотичний заїзд просто не могли. Одягнулись у вишиванки і примчали на старт. Були у Львові, вирішили купити. Ну, хай буде. Можна навіть так ходити кожен день. Річ приємна, гарна. Аби сину було зручно та безпечно їздити, Олег прикрутив до байка дитяче крісло. До нього прив'язав резинки, щоб Артем дорогою не випав. Ну, щоб він не піднімався. Він тут ножками стає, оп, а так уже воно йому трошки притримує. Олег з Артемом, як і решта учасників, стартували із Майдану Незалежності. Проїхали з центральними вулицями міста у супроводі поліцейських. Подолавши 7 кілометрів, учасники фінішували неподалік центрального мосту. Дрес-код стандартний, ну, український національний одяг, в кого ще є, там, віночки, вишиванки, прапори це само собою. Кількість учасників ми не рахуємо, це не є якби принципово, це не спортивне змагання чи там не велодень. Підняти патріотизм у людей, нагадати, в якій країні ми живемо. На фініші серед учасників влаштовували конкурси на найкращі патріотичні образи. Одна із переможниць – Аріна Мосійчук. Їй всього рік і 2 місяці. Це вже другий велопробіг у її житті. Папа дуже такий патріотичний, тому ми, у нас є вишиваночка, ми її ще були першого, як тільки народилися. Тому, ну, 1, 2, 3, 4. Прибіг до Дня Незалежності, ми були теж вишиваночки в 2 місяці, а всього вже взяли спідничку, тому якби захотілося, як дівчинка. Велопробіг не лише патріотичний, а й благодійний. Учасників пригощали бограчем та кулішем за символічні 20 гривень. Зібрані кошти організатори передадуть на потреби малечі, яка перебуває на лікуванні в обласній дитячій лікарні. Також вінничани долучились до плетіння маскувальної сітки, що згодом відправиться на передові позиції українським бійцям. Світлана Пашенько, Костянтин Откідач. Новини телеканал Вінниччина. Фотозони, виставки, майстер-класи та українські сувеніри. Вінниця відзначає 27-му річницю Незалежності України. На головній площі міста традиційно розгорнувся фестиваль сучасного українського мистецтва. Свято згуртувало як малюків, так і дорослих. Одні лише спостерігали творче дійство, а інші навіть брали участь. Незалежній Україні 27. Святкує уся держава і Вінниця, зокрема, головна площа міста сьогодні вбрана у вишиванку та заквітчена велетенськими соняшниками. Тут традиційно влаштовують фестиваль сучасного українського мистецтва «Подільська пектораль», презентують вишиті рушники та національний одяг, а також влаштовують майстер-класи. Пан Сергій усіх охочих навчає гончарству. Всього за кілька хвилин майстер перетворює шматок глини на витвір мистецтва. Гончар, коли сідає за круг, у нього вже є цілеспрямовість і є закладена форма. Тобто, так як художник, тому що це також творчий процес. Тут ви бачите вже електричний, більш сучасний круг, простий гончарний реманент. Тут ніж гончарний, ножик називається, струна для срізування вируба, набор стеків, там різні пристосови. Більше, гончарний, ще губка і вода, і глина, все.
Зовсім поруч інший майстер-клас, організований бібліотекою номер 7. Тут дітей та дорослих навчають зі звичайного аркушу паперу створювати квіти. Техніка має назву орігамі, розвиває фантазію та винахідливість, логіку, просторове мислення, уяву та інтелект. Сьогоднішній майстер-клас я вирішила зробити лілію в техніці орігамі. Потрібно згинати папір один за другим, один рух за іншим. І ми намагаємося це зробити ось з дітками. Якщо старатися, всім показати, і мами допоможуть, і можна впоратись. Більш для старших діток, але квітка дуже яскрава, вона кидається в очі і виникає бажання її зробити і мати таку. Прогулятися серед місця, зробити кілька селфі та ближче познайомитись із мистецьким надбанням талановитих вінничан вийшло чимало людей. Діти та дорослі із цікавістю розглядали експонати та купували патріотичні сувеніри. Ми завжди стараємося виходити в місто на такі свята, подивитися, що нового в місті, як люди відпочивають. І самі, звичайно, стараємося трошки відпочити, погуляти з дітьми і подивитися, яке все ж таки наше місто гарне. Я гадаю, що це дуже добре. Дуже добре, що люди намагаються прикрасити це місто і стараються показати свою роботу. Мені найбільше запам'яталась виставка вишиванок тут. А сподобалось, що всі якісь такі веселі і всі, якось передають таку радість, що хочеться просто взяти і прокричати, що мені подобається цей город і що я дуже люблю тут гуляти. Майже на всі свята ходимо на такі загальні свята, тому що дуже приємно, місто дуже готується до цього ретельно. Фотозони кожний раз нові, кожний раз цікаві. Більшість городян та гостей міста сьогодні вбралися у вишиті сорочки і зізналися, полюбляють одягати український національний одяг не лише на свята. Софія Бедерева, Костянтин Откідач, новини телеканал Вінниччина. І ще одна приємна новина для вінничан – День незалежності держави. З 24 серпня відкрито Київський міст для проїзду усіх видів транспорту. Будівельники, які виконують капітальний ремонт мостової споруди, завершили роботи з асфальтування проїжджої частини. Далі вони працюватимуть на пішохідній частині мосту. За останні два тижні на мосту на вулиці Чорновола були виконані масштабні роботи по гідроізоляції та асфальтуванню проїжджої частини. Далі будівельники продовжать працювати над пішохідною частиною об'єкту. Це роботи по облаштуванню перильного та бар'єрного огородження та бетонування лівої сторони тротуару. Наразі вже встановлені поручні з гербом міста з однієї сторони шляхопроводу. Нагадаємо, що міст почали реконструювати в березні 2017 року. Завершити реконструкцію обіцяють до кінця поточного року. Новий спортивний комплекс на місці засохлого озера в селі Іванів Калинівського району. На майданчику розташовані поле для футболу, волейболу, баскетболу, а також атлетичний сектор. Відкриття містечка відбулося з нагоди святкування Дня Незалежності України. На урочистості завітали представники обласної та районної ради, народні депутати України, молодь та підприємці. Про деталі відкриття – далі у сюжеті. На спортивному майданчику в селі Іванів немає, де і яблуку впасти. Сотні людей прийшли, аби бути свідками урочистого відкриття нового сучасного комплексу. Поле зі штучним покриттям для міні-футболу з трибунами, майданчик для волейболу та баскетболу, близько десятка тренажерів та гірки для малечі та фонтанна зона. Усе це збудували менш ніж за півроку. День незалежності України і припадає з таким нашим чудовим відкриття дитячого спортивного майстечка. Шановні гості, шановна громада, дійсно мені приємно сьогодні, що ви всі зібралися і допомагаєте мені розділити ту радість, яку я сьогодні поділив тим людям, які дійсно люблять спорт і поважають спорт. Були такі часи до 2 часів ночі і до 3 часів ночі ми тут працювали. На території всього містечка ростуть зелені насадження, а в темну пору доби тут здійснюється освітлення з використанням енергозберігаючих LED-ліхтарів. Зміни впровадили за кошти ОТГ, допомоги міських підприємців та мешканців села. На реалізацію проекту було зібрано майже 4 мільйони гривень. Далі не будемо встановлюватися на дальнішому. Подальше будемо. В планах у нас є басейн, який ми його збудуємо. Тільки треба час.
За словами заступника голови Вінницької облдержадміністрації Олександра Кручанюка, такі події – це результат злагодженої роботи усіх мешканців громади та керівників ОТГ. Завдяки спільним зусиллям школярі та молодь матимуть змогу займатися спортом на майданчику, тим самим зміцнюючи своє здоров'я. Для мене велика честь мати можливість сьогодні разом з вами відкрити це прекрасне спортивне містечко. Це фактично мрія, втілене в життя. Відверто вам скажу, без перебільшення, аналогів такого спортивного містечка у Вінницькій області поки що немає. Три найосновніших складових – це прагнення, надмірне прагнення сільського голови, а воно в нього є. Це підтримка громади, це основне. І це підтримка друзів і однодумців, які допомагали втілити життя оцю прекрасну мрію. Під час свята відбувся сюрприз для учасників АТО. Вони отримали путівки в оздоровчий санаторій. Майбутнє – це наша молодь. В їхніх руках – наша країна. І влада зобов'язана створити такі умови, щоб наша молодь розвивалася в належних умовах. Самі ж мешканці села радіють не лише майданчику, а й усім змінам. Спортмайданчик дуже-дуже цікаво і дуже гарно. Для дітей прекрасно. От дитина немає ще 2 роки, вона хоче на корабля, її не можна забрати. Дуже подобається і дуже гарний майданчик. Для дітей це дуже велика розвага. Дуже гарний фонтан і дякуємо нашому голові. Мені подобається спортивна атмосфера тут. Тому що можна пограти там з друзями і можна зайнятися спортом. Після завершення церемонії відкриття відбувся товариський поєдинок футбольних команд юніорів на новому полі. А також усі бажаючі мали змогу пограти у волейбол та потренуватися на тренажерах. Віталій Бондарєв, Олег Смаковський, новини телеканал Вінниччина. Отож, завершуємо наш святковий випуск новин. Бажаємо усім нам та Україні багато щасливих років життя. Я, Антоніна Пачевська, прощаюся з вами і чекаю на зустріч уже завтра в програмі «Підсумки тижня».